Очікували, що буде гірше. Так з полегшенням говорить директор департаменту комунального господарства, транспорту і зв'язку. Хоча люди неабияк скаржаться. Перша причина – занадто високі ціни на проїзд, а покращення не видно. Я вчора їхала по 3,50, вже сьогодні по 4. Я даю водієві за 3,50, і він вже 4. Ну і ясно, квиточок дали. А водій був зеленій формі? Ні. Багато водіїв форму сьогодні не одягли, хоча при цьому мали квитки. Люди все одно вимагали проїзду за 2 гривні, але, як пояснили у департаменті, футболки просто всім не видали. На кожного водія ми замовляли по 2 футболки. І таким чином, на сьогоднішній день тільки половина футболок прийшло, було у нас на вчора, і десь має прийти завтра, післязавтра. Велике обурення у соцмережах викликав 23-й маршрут. Водій не мав квитків, але натомість брав у пасажирів по 4 гривні за проїзд. Комунальники цього дня подалися навіть у рейд з метою перевірити роботу водіїв. Порушення виявили і в інших автобусах. З перевізниками 23-го, 31-го і 55-го маршрутів буде розірвано договір. Зараз наші працівники, юристи готують подання на розірвання угоди по цих перевізниках. Так само виникали проблеми з GPS-трекерами. Пасажири не могли відслідковувати схеми руху автобусів. Але у департаменті запевнили, це тимчасово. Просто через надмірне користування сайтами вони дали збій. Наразі 254 автобуси обладнані системою моніторингу. На інші ще встановлюватимуть і запевняють, за тиждень, коли люди звикнуть і впаде ажіотаж, послуги перевезень покращаться. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал «Раї».